5905 медичних працівників Дніпропетровщини захворіли на COVID-19 під час епідемії. З них майже 2,5 тисячі отримали матеріальну допомогу. Про це заявили в Дніпропетровській обласній раді. За словами чиновників, наш регіон перший в Україні, де депутати проголосували за виділення грошей для надбавок медикам. Загалом на лікуванні зараз перебуває 598 медичних працівників, одужали 5249. Не побороли хворобу 58 фахівців. Ми підтримуємо працівників госпітальних баз та екстреної медичної допомоги, тих, хто стоїть на передовій хвороби. Робитимемо це і надалі. На фінансову підтримку медикам Дніпропетровщини в наступному році плануємо спрямувати 34 мільйони гривень.